Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Вона дуже-дуже талановита. Співачка, художник, і ви тепер автор дитячої книжки про планету Ангеліна Усанова. Перша книга від міс Всесвіт Україна 2023 Ангеліни Усанової. «Мій дім». Саме так називається перше творіння 26-річної красуні. Ангеліна зачитує свої улюблені рядки з книги. Не бійся бути іншим, проявляй себе і не соромся своїх помилок. І найголовніше, виховуй у собі лідера, приклад, який поведе інших людей за собою у світле майбутнє. Так ще в дитинстві виховували Ангеліну і її батьки. Для мене дім і сім'я – це все. Це опора, це фундамент, це те, що дає тобі відчуття, що ти можеш все. Я в дитинстві була дуже радісною, щасливою, завзятою, такою ініціаторкою всього. Любила дуже навчатися. Я була відмінниця. Мені здається, навіть з першого класу мені вже 12 балів за англійську мову ставили. А книги, пригадує Ангеліна, просто обожнювала. Починаючи від коміксів до таких книжок, як «Дон Кіхот» і так далі. Дуже багато. У нас була велика сімейна бібліотека, тому книга для мене – це одна з найважливіших, мабуть, речей і винаходів людства. Тож нині хоче поділитися вже своїм досвідом з українськими дітьми. На створення книги «Мій дім» Ангеліна витратила близько півроку. Вона писала книгу, а ілюстраторка доповнювала її малюнками. Та ідея з'явилась ще до титулу «Міс Всесвіт Україна». На створення вплинула війна. В першу чергу це для наших діточок, які страждають від болю втрати свого дому. І хочеться якось підтримати їх, що ти ніколи не можеш втратити свій дім, бо твій дім завжди з тобою. Головний меседж, що у кожного з нас є дві домівки – своє тіло і планета Земля. Необхідно оберігати обох. А як саме, про це Ангеліна написала для діток. Окрім того, що діти знайомились з книгою, на заході можна було помалювати на воді, зайнятися твістингом, навчитися робити фігурки з кульок і навіть відвідати дитячу б'юті-зону. Малювати тільки на воді. А що ти там робив? Намалював прапор України з калиною. Хтось прийшов, аби дійсно взяти приклад з Ангеліни. Вона дуже гарна, так. Мені дуже подобається. Вона дуже красива. Хочете бути, як вона в майбутньому? Так, звісно. Але й прийшли батьки, які з дітьми переїхали з рідного дому до Києва з Запоріжжя. Тож і книга, і презентація їм дуже відгукнулись. Так, однозначно так, тому що в дітей повинно бути дитинство. На жаль, я щось розплачусь. На жаль, наші сусіди вкрали це дитинство в наших дітей. І дуже хочеться, щоб саме такі заходи, вони радували наших дітей. А от придбати книгу можна буде вже в новому році. Усі кошти, каже Ангеліна Усанова, підуть на благодійність. Наразі я роблю такий європейський тур підтримки дітей та жінок, біженців. Мені дуже припало до душі один центр у Амстердамі, тому ці виручені кошти я хочу направити на подарунки та допомогу цим сім'ям.